Минулого року у лісосмузі поблизу селища Клевань Рівненського району перехожий виявив понівечене тіло чоловіка. Загиблим виявився 32-річний місцевий мешканець. На його тілі було виявлено 43 удари, 30 з яких у голову. Його позбавив життя на 10 років молодший односельчанин. Володимир та Іван перебували у лісопосадці, і між ними виникла сварка, вони посварилися. Між чоловіками виникла шарпанина, проте Володимир був сильнішим за свого товариша, він його повалив на землю і протягом 2 годин вбив руками і ногами. Чоловік у скоєному щиро розкаявся, активно сприяв слідству. Також відомо, що протягом 2014 року Володимир двічі притягувався до адміністративної відповідальності за місцем свого проживання, характеризується з негативної сторони. Суд вирішив ізолювати вбивцю від суспільства, тому наступні 7 років молодик відбуватиме покарання у колонії.